Наближається другий фестиваль «Джаз на Дніпрі». Підготувати городян до липневого музичного фестивалю взялися творчі активісти із уже відомого руху «Піцерс». З 4 червня до кінця літа на Січеславській набережні відбуватимуться так звані «Вечори Пірса». Проект стартував іще минулого року. Він дає можливість молодим колективам заявити про себе, а глядачам змістовно відпочити. Щоп'ятниці о 19-й годині виступають молоді гурти. Стилі різні – від року до поп-музики. А от кожної неділі вечорами чергуються класика із джазом. 2 липня о 20:00 на траві «Просто неба» грали саме джазові колективи. Їх попередньо обрали з великої бази дніпровських виконавців. Тепер усі учасники цього музичного напрямку змагатимуться за головний приз – виступ на фестивалі «Джаз на Дніпрі». Переможці оберуть хедлайнери очікуваного фесту. Сьогодні у нас участвують два колективи з Дніпра – це «Джангл Мен». Играют в стиле AC Jazz и Jazz Fusion, Contemporary Jazz, и также Bossanova, и также Vibe Trio. Это один из самых, пожалуй, топ-джазовых коллективов нашего города. Также в следующий раз, 16 числа, у нас будет 4 коллектива. Это самый насыщенный будет вечер джаза. И 21-го состоится финальный концерт. Среди участников будет выбран один, который будет участвовать в Большом джазе на Днепре, в фестивале 22-23 июля.